Змагання картингістів у Кам'янському, кажуть організатори турніру, традиційно проходили навесні. Цьогоріч через карантин їх відтермінували, а кількість учасників обмежили 50-ма. На відбіркові перегони приїхали пілоти із Дніпра, Києва, Чернігова, Полтави, Сум та Донеччини. В этом году с опозданием в 3 месяца практически в связи с карантинными условиями в стране мы принимаем на нашей трассе первый этап чемпионата Украины с Rotax Max серии и первый этап Днепропетровской области. В этом году к нам прибавились как и новички, которые только познают азы картинга, едут медленно, но уверенно. І так же само представлені чемпіони України. Кам'янське на змаганнях представляли 20 пілотів, серед них і Владислав. Хлопець займається картингом лише рік, але на треку почувається впевнено. Тут потрібна сила моральна і фізична. Ну і тут весело, багато друзів знаходиш. Дуже подобається. Сергій Осінній, тренер Кам'янської школи картингістів, готує до старту авто одного з учасників. Каже, сам із 12 років закоханий у швидкість і з радістю займається наставництвом. Команда, скажу так, у нас сплочена, успішна, доволі-таки є неплохі результати, їдемо в тройках лідерів. Машини технічні складні, складні тільки тому, що вона повинна бути максимально легка, мощна і при цьому довольно-таки надежная, но из-за того, что вес должен быть небольшой, то есть все такое на грани. Любое столкновение сразу прибегает с поломки машины. Досвідчені картингісти говорять, в цьому спорті немає статевих чи вікових обмежень. Найстаршому пілоту нинішніх змагань Ігорю Сазонову з Павлограда 62 роки. Він боровся за перемогу на рівні з іншими. Ставки на перегонах високі. 2 путівки на чемпіонат світу з картингу. Боротьба у нас дуже серйозна, і я думаю, що наші спортсмени на своєму картодромі доб'ються хороших успіхів. У нас дуже хороші шанси і можливості, я думаю, тренера поработать, щоб наші гонщики попали на чемпіонат світу. Кам'янчани виправдали сподівання. За підсумками змагань місцеві пілоти вибороли перемогу у 4 класах картів. Ще в кількох номінаціях посіли 2 та 3 місця. Альона Вітрова, Анна Шостак, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».